Одним із першочергових кроків має стати освітньо-просвітницька діяльність. Тому ми безпосередньо в рамках міської цільової програми «Громадський бюджет міста Києва» розробили проект. Проект він зачіпає освітню сферу, називається він «Уроки добра в межах позашкільної освіти». Даний проект він безпосередньо поширений на дітей, які відвідують Київський палац дітей та юнацтва, а також будинки творчості районів столиці. Відповідний проект він реалізується безпосередньо на базі Київського палацу дітей та юнацтва, а також за його підтримки. Досвід був прийнятий з міста Львова, який вже безпосередньо втілював подібний проект, але втілював у школах. В Києві це набагато складніше реалізувати, тут більш складна процедура, тому ми розпочали вже безпосередньо з позашкілля, там простіше це зробити. Чому це актуально саме там? Тому що туди вже йдуть діти, які ціленаправленно знають, чого вони хочуть, чим вони хочуть займатися і чого вони хочуть досягнути після навчання в тому чи іншому гуртку. Даний проект він буде реалізований в відділі біології, безпосередньо в курсі зоології. Він передбачає 4 академічні години, а за підтримки директора відповідного палацу ми плануємо розробити більш комплексну програму, яка буде вже впроваджуватися протягом року. Дані уроки вони будуть передбачати розкриття таких тем, як безпосередньо потреби та добробут тварин, також безвідповідальність людей у відношенні до тварин, гуманізація ставлення людей до тварин, а також мирне співіснування та співіснування в житті та суспільстві. Згодом в процесі вичитки даного курсу планується проведення опитування серед відвідувачів відповідних курсів, а також апробація результатів даного курсу. За позитивних результатів пропонується впровадити відповідний курс з певними доопрацюваннями та побажаннями відвідувачів у межах шкільних уроків і в межах безпосередньо біології та зоології.